Вітаємо на каналі «Голодні та веселі». З вами Андрій та Михайло. А з нами тарт з ревеня. Або румбамбара. Точно. І з полуничним желе. Ага. Поки і з полуничкою свіжою. Я пробую. Це просто прекраса, але желе, румбамбара, полуничка. Цукрами додали на свій смак. Багато. Ми любимо солоденьке. Як воно по цукру? Одразу кажу, тісто вийшло ідеальне, а желе трохи солодке. Якщо ви можете трошки менше цукру додати, але для нас це шикарно. Всім рекомендуємо. Внизу під відео всі інгредієнти, якщо забули, там шпаргалочка. Підписуйтесь. Зеленчики. Коментуйте. Сердечки. Пишіть нам, бо ми чекаємо. І завжди відповідаємо. Поїхали. Пробуйте. Поїхали. Пробуйте. Поїхали. Неймовірно літній, смачний рецепт. Дуже смачний. Ще й корисний. Полуничка. Поїхали. Румбамбара. Румбамбара. Розпочнемо приготування нашого тарту. Спочатку просіюємо борошно. У нас 250 грамів. Так, ну це все одразу і влізе. Добре. Так, борошно просіяли. Додаємо сюди. Подивіться, яка красива полуничка. А ревінь. Та, зрозуміло. Робимо тут вулканчик. Таке. Лунку. На Loon.ua. І викладаємо вершкове масло. Воно в нас кімнатної температури. 125 грамів взяли. Дивіться опис внизу. По інгредієнтах. І все це отако замішуємо. Бачиш, вже прихватується. Добре. Додаємо цукер. Приблизно 100 грам. І ми ще трошки солі додамо і одне яйце куряче. Але до яйця ми додали трошки-трошки водички. Так, тому що має бути 75 грамів рівно. Мілілітрів. Мілілітрів. Рідини. Ага. Тому ми на ваги кухонні поставили яйце. Воно скільки там? 60 грамів було? Так. Тому ми 15 грамів водички капнули. Чи мілілітрів, чи грамів. Ми все на вагах. Бажали. І сіль. І дрібка солі. Така маленька дрібка. Майже 1-2 грами. А один. Так. Перекручуй все це. Перекручуй пальчиком. Ось таке гарне тісто в нас вийшло. І зараз йому треба трошки відпочити. Ми відправляємо до холодильника на 30 хвилин. Хоча б 30 хвилин. Це мінімально. Так. Так. Можна на ніч відправити. Це б я відірвав, але ви зрозуміли, да, в мене руки просто зараз. Це в холодильник, а ми продовжуємо. А зараз займемось ревінем. Будемо його очищувати, знімати шкірку. Це в нас молодий ревінь, бо якщо ви знаєте і всі звикли, що він червоного кольору. Коли він старіше, дорослішим, то він от приблизно от таким становиться червоним. Це в нас молодий, нічого страшного, буде ще смачніше. Так, румбамбар почистили і нарізаємо невеликими шматочками по одному десь сантиметру. Можна нарізати його великими,
Але якщо він такий товстий у вас, і ви хочете продольні зробити смужки, його треба навпіл, а потім ще раз навпіл. От такі робити смужки. А нам треба дрібно-дрібно, бо ми зараз будемо робити з нього желе. Чи як це правильно кажуть, франжипан? Начинка. Компоте. Начинка для нашого тарту. І відправляємо, додаємо склянку води, цукор обов'язково, це теж приблизно 100 грам. Ні, ми більше не обіцяли. 120, 130. Солодше було. Так, це буде таке вареничко. Додаємо скляночку води і відправляємо варитися на приблизно 7-10 хвилин. Так, ми беремо нашу форму, в якій будемо запікати, і вершковим маслом змащуємо цю форму. Всю-всю-всю. Ну, і куточки обов'язково проходимо. Все змастили. Угу. Дістали тісто з холодильника, воно відпочило. Ми його зараз по формі будемо розтягувати. Розтілюпувати. Це нам треба зробити бортики. Бажано, щоб вони височенні були. Проштрикуємо трошечки наше тісто, щоб воно не підіймалося. Можна використовувати якийсь гніт. Для цього зазвичай на бумагу викладають щось важке. Це, мабуть, фасоль чи квасоля. Так. Що там ще можна? Рейс можна. Все, що завгодно, що у вас є під рукою. Навіть кісточки від черешні. Або абрикос. Так. Або сливові. Ну. Так, але оце ми прокололи. І от відправляємо до духовки на 200 градусів на верхню полицю. Продовжуємо готування. Ревінь з цукром ми зняли з вогню. Дивіться, яка красота, таке вареннічко. Це як по-французьки називається компоте. Щось таке. І додаємо 80 грам желе, це полуничне желе. Бо полуниця ідеально гармонує з ревінем. Ми в теплий, в гарячий ревінь додали це желе. І зараз будемо його перемішувати і трошки давати йому охолонути. Дістали ми наш пиріг з печі. І що ми бачимо, що в нас опустилися бортики. Тому наша рекомендація, що коли ви по формі так його виклали, то його треба відправити до морозилки приблизно на годину, щоб воно підмерзло, а вже тоді відправляти до духовки запікатися. Тому що, бачите, ми поспішили трошки і воно в нас осіло. Тому саме не викладаючи з форми цю основу, ми зальємо желішкою, але перед тим викламо трошки полуниці. І тепер? І тепер заливаємо желе з ревінем, полуничне желешко. Це трошки так розрівняємо. І виходить отака краса. І ми це охолоджуємо.